На базі навчального закладу Сумське вище професійне училище будівництва та автотранспорту було проведено воркшоп на тему використання vr рішень при підготовці зварювальників, який складався з теоретичного і практичного курсу. Учасники заходу ознайомились із можливостями симулятору зварювання в Алдікейшен а також отримали практичні кейси роботи на зварювальних апаратах. Захід зібрав викладачів професійно-теоретичної підготовки, майстрів виробничого навчання з понад 10 закладів профтехосвіти, а також провідних інженерів і спеціалістів у сфері зварювання виробничих підприємств області. У теоретичному кейсі з елементами тренінгу йшлося про інновації в навчанні зварників. Учасникам розповіли, як працює сучасне зварювальне обладнання, а керівник технологічного центру компанії Фроніус Україна Віктор Слюта продемонстрував роботу тренажера в Edukation Практична частина воркшопу була проведена в лабораторії сучасних зварювальних технологій Сумського вищого професійного училища будівництва та автотранспорту. Роботу на зварювальних апаратах Фроніус провів директор компанії Компвелдінг Анатолій Обравід. Підсумком заходу стало вручення сертифікатів учасникам.